Ілон Маск показав відео випробування міні-субмарини, яку компанія SpaceX розробила спеціально для порятунку дітей з печери в Таїланді. Корпус експериментального підводного судна, зібраного з частин ракети Falcon 9, це порожня труба для постачання рідкого кисню. Завдяки невеликому розміру апарат здатен проходити вузькі ділянки тунелів печери, а для його транспортування потрібні лише два дайвери. Втім, влада Таїланду до проекту поставилася скептично, мовляв, не впевнені, чи розуміють інженери Маска всю складність ситуації.